Кожного... Ні, не кожного дня. Не так. Початок буде не такий. Коли я проходила перший тренінг, це для мене був такий певний фурор. Ми 4 дня займалися якимись цікавими речами. Тоді мене це наскільки зачепило, що я стала громадсько активною. Все було дуже випадково і несподівано. Почалося з того, що потрапила на локальний тренінг, а все закінчилося реалізацією проєкту, поїздками. Програма «Активні громадяни» – це потужний процес, в якому задіяна сила селенна людей з різних областей, різних міст. Ті, хто найбільше завжди говорять тих речей, коли приходять. Ми зрозуміли, для чого ми працюємо в громадському секторі, які наші завдання, яка наша візія. Це важливе питання, на яке кожен має відповісти у своїй повсякденній роботі. Шалено круто те, що створилося понад 200 різнопланових проєктів в містах по Україні. Ну, і це можна говорити про якийсь вибух, про якийсь такий бебі-бум серед громадської активності. На території Луцька є дуже багато мистецьких центрів, є дуже багато талановитих художників, які хочуть презентувати свої роботи для жителів міста, але вони не мають простору для цього. Маргарита Паламанчук, зараз вона придеться, дівчинка, це все її. Ми вирішили зробити такий арт-простір, де була б можливість постійно показувати свої роботи і де була б можливість для людей, лучан, прийти і подивитися, які автори-художники є в Луцьку. Наш молодіжний центр співпрацює з Британською радою. І за рахунок цієї співпраці був написаний проєкт, який дав нам можливість відкрити такий арт-коридор для молодих митців Луцька. Мечта преобразить к лучшему хотя бы этот самолет у нас была давно. Дети в поисках новых эмоций, новых впечатлений хотят оказаться внутри самолета. К сожалению, у украинских детей сегодня не так много возможностей летать, а особенно у детей, которые приезжают из районов, из сел. Оказавшись на тренинге, я захотела попробовать описать эту идею. И моя заявка выиграла. Но когда мы пришли и посмотрели, сколько стоит переоборудовать салон, оказалось, что денег надо намного больше. Но пошел уже процесс необратимый. И хорошие люди, когда видели, что процесс пошел, стали подключаться. И теперь мы будем регулярно проводить здесь бесплатные экскурсии. Британская Рада сделала главное, она нас мотивировала начать. И начали делать, и сами поверили, что да, мы действительно можем. Ідея Морспейсу виникла, ну, може, близько року тому. Було відрядження в чоловіка, і він проводив його якраз таки в закладі, який нагадує трошки наш Мірспейс. Це був заклад, в якому можна було теж сплачувати за час і проводити там своє дозвілля. Почитати, пограти з друзями, поспілкуватись дійсно, попрацювати тут теж можна. Якусь зустріч організувати по роботі, презентація книжок, журналів у нас відбувається. Активні громадяни – це можливість дізнатись щось нове, відкрити для себе щось нове. Це можливість реалізувати якусь свою мрію, тобто це інструмент для того, щоб досягти якоїсь мети. Я знав, що мої діти і їхні друзі хочуть зробити такий майданчик. Вони його почали самі робити в минулому році. Шукали труби по підвалах на чердаках і спільними зусиллями змонтували декілька турнічків і брусів. Кожен повинен спробувати зробити те, що він може, для того, щоб покращити якось життя. Я вирішив написати такий проєкт. Мені цікаво було цим займатися. Це добра справа. Добрі справи треба старатися робити по цей час. Программа изменила мое життя. Ну вот я общаюсь по роду своей деятельности с людьми из разных. Хотілося б бачити в майбутньому програмі, напевно, більше якусь спеціалізацію, наприклад, енерозберігаючі тематика, екологічна, освітня тематика, і збирати людей просто, якщо якісь такі проводити івенти, щоб вони були тематизовані. Я став все-таки мислити глобально, відчувати, що я живу в державі,
що я якась частинка чогось великого, і від моїх дій, від мене теж щось в цьому світі залежить. Ми разом можемо досягнути змін, ми разом можемо творити наше майбутнє, і для цього нам потрібні тільки ми. Всього-навсього.